Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас святково-макіяжне відео. В інстаграмчику я попросила вас намалювати ідейки святкових макіяжів. Ви мені прислали просто неймовірну кількість цих ідей. Сьогодні декілька з них ми реалізуємо. Буду вибирати не по черзі, а рандомненько. Вони в мене всі ось тут. Полистаємо, виберемо якусь. Нехай буде ось ця. Вау! Ой, яка прикольна, зелені тіні. Починаємо. Обличчя я вже підготувала, щоб не витрачати на це лишній час. Потрібні зелені блискучі тіні. Знайшла в двох палетках щось приблизне. Як завжди, будемо щось зараз міксувати. На всю повіку наношу базу. Макіяж у нас серйозний, тому і підготувати все потрібно. З цієї палетки наш манюній хімба. Тут є класний зелений відтінок, але він матовий. Зробимо його як основу. Я не пам'ятаю, що ці тіні сипляться. Якщо що, в мене будуть зараз зелені банічки під очима. В принципі, нічого нового. Колір такий трішки зеленка. Нам якраз підходить. І його наносимо на всю повіку повністю. Ось цим світлішим трішки розтушовую на нерухому повіку. Ну, щоб був красивий перехід. Витягую. Ви в мене такі талановиті. Я взагалі не очікувала, що буде аж така велика кількість ідей. Реально. Можна знімати не одне відео точно. Тому, якщо захочете другу частину, пишіть. Трішки на нижню повіку. Ну, як я вам з зеленими тінями? Нормально. Мені здається, під рудий колір волосся зелений дуже пасує. Мені лише здається. А тепер їх потрібно зробити блискучими. У мене тут є декілька сяючих пігментів. Особливо ось цей такий крутий. Сяє. Вау. Просто меджик. Сюди багатько навалюємо. Пігмент завжди потрібно наносити такими втрамбовуючими рухами, бо вони люблять дуже сипатися. Ну як вам сяєння? Круто. У кутик я додам ще ось такий пігмент. Він, типу, теж зелений, але не такий темний. І він нам дає ось такий красивий перехід. Хайлайтер під брівки. І трішки теж у кутик. Лишнє стряхуємо, а то нас трішки присипало блискітками. Далі будемо прифарбовувати віки. Зараз дуже полюбила ось цю туш від Ламель. Вона їх дуже класно підкручує, подовжує, профарбовує. Далі робимо стрілочку. І моя незмінна підводка від Maybelline. Пишіть, хто теж її дуже любить. Всі. Як на мене, нею дуже легко і зручно зробити стрілку. На ідеї ці стрілки в нас великі, тому такі і робимо. Можна відірватися. Закінчується десь на скронях. Готово. Темним каялом підкреслюємо слизову. Трішки його стушовую. Додамо ще накладні віки. Свято все ж таки. Я люблю ось такі половинки. Вони просто красивенько подовжують погляд. Це Мар'яна і малювання. Потрібно на щічки намалювати ялинку і сніговичка. Ага. Рум'ян на щічки. На носик. Декілька веснянок. Малювати я буду аквагримчиком. Хопа-хопа. Маленький стовбур. Присипемо тут сніжком. Трішки на неї. Жовтенька зірочка зверху. Гирляндочка. Лампочки різнокольорові. Ялиночка готова. Сніговичок. Щенята. І сніговичок теж вже готовий. Червоні губи, мега стійку помадку, дуже яскравий червоний колір. Вау, правда? Мені цей колір дуже подобається. Завжди на зубах. Такий у нас першенький макіяжик вийшов. Пишіть, як вам така ідейка? Чи вдалось мені відтворити ідейку підписниці? Я б так реально Новий рік зустрічала. Переходимо до другого. Опа! Magic. Друга буде ось така. Дуже прикольна сніжинка. Да. Наношу побільше хайлайтеру, бо в цьому макіяжі нам потрібно дуже сяяти. В принципі, як і у всіх інших. Рум'яна на носик. На повіку знову наносимо базу. Якраз нею приховуємо залишки попереднього макіяжу. Не знаю, як ви, але я ніколи не можу нормально зняти макіяж. Все одно щось не залишається. Да, да. І тут нам потрібні блакитні тіні. Ці палеці, що в мене в руках, є синенькі. В Сімбі є також ось такі блискучі голубенькі. Знову будемо щось міксувати. Ще в мене є ось такі кремові від Glambee. Теж дуже красиві, я думаю, можна їх також трішки додати. На всю повіку наношу синенькі. О, у Ламель відтінок якраз нам підходить. Далі набираю цей світліший, він навіть з блискітками. І розтушовую наш блакитний на нерухому повіку. Блакитний на нижню повіку. Мар'яна Трактори знову з вами. І руки в косметиці. Робимо таку як димку, витягуємо все дуже легенькою тушовочкою. Хайлайтер у кутик, під брівку. Центр повіки кремові тіні. І прям пальчиком розтушовуємо. Як вам? Дуже сяє. Вау! Oh, wow.
Підводимо блакитним каялом. Легенько, в один раз буде достатньо. Профарбовуємо добряче віки. Вони тут мають бути дуже густі. Малюємо стрілочку. Цього разу можна не до скронів. Хоча це ми ще подивимось. Ну я ж кажу, звичайно підклеїмо віки. Я знову взяла половинки. Вони найкраще вписуються в будь-який макіяж. Зробимо губки. Розумієте, що я відтягую час від тієї сніжинки. Ніжненькі і зволожені. Ось ця помадка від H&M якраз ідеально підходить. Розташовуємо пальчиком, щоб не було сильного контуру. І наверх ось такий блиск. Що, вже ніяк не відвертимось? Робимо таку сніжинку. Давай. Обираю блакитні тіні. Малюємо лінію вниз. Хоп, другу, третю. І ці самі ж лінії вгору. Виходимо за брівку. Ось сюди. Тут нехай буде. Розташовуємо тепер ці лінії. Ну такий блакитний павучок вийшов. Ну а тепер малюємо їм, якби, гілячки. І зерунок робимо. Дві палочки. Ось тут на бровах. Звучало як ковбаска на дровах. Тепер хочу ковбаски. Тож, може, хочеш? Поки що нічого не зіпсували. Та попереду білий колір. Проводжу першу лінію. Я спочатку їх тоненько проведу. І тепер їх трішки наводжу. Там, справилися. Я боялась, що буде гірше. Ось такий у нас другий макіяж. Пишіть, як вам? Гарно. Мені цей також дуже сильно подобається. Хочеться так піти в АТБ. А як таку сніжинку людям не показати? І навіть мої не дуже улюблені блакитні тіні виглядають досить класно тут. Ну що, переходимо до третього. Який там у нас буде третій? О! Шапулі Санта-Клауса. Цікаво. Ці блакитні тіні з нами назавжди. Терла півдня, а вони все одно не стираються. Тому знову перекриваю базою. Тим більше в нас там зараз має бути світленький такий макіяж. І хочеться, щоб він був синім підтоном. Потрібно зробити рожеві щічки, носик. Трішки холодно. Тут потрібне ластовиння. Тик-тик-тик-тик-тик. І ще трішки хайлайтеру. Нам потрібні будуть білі тіні. Вони є ось такі палетки від Revolution. Якраз прям чисто білий-білий. Але він може сипатись, тому його потрібно наносити дуже-дуже обережно. Бо такі білі відтінки зазвичай крейдові. Наношу на всю повіку. Вкладочки повіки виводимо таку стрілку. Розтушовуємо це все. І з другої сторони. У мене є ось такі пігментики від Elan. І тут є дуже красивий перламутр. Класно. Наносимо його на наше біленьке. І сюди у кутик. Хайлайтер під брівки. Наче вже того синього не так видно. Знизу проходимось коричневими тінями. Тепер нарешті буде малювати шапку. Давайте. Червоним аквагримчиком проводимо вздовж лінії ростовію. Виводимо її поряд з білою. Годить така подвійна стрілка. І ось тут червоненьке у кутику. Ну як вам такі стрілочки? Кльово. Тепер малюємо помпончик і ось так розділяємо на шапку. Тик-тик-тик. Шапульки готові. Будемо фарбувати віки. Ні-ні-ні, не чорною. Тут у нас віки біленькі. Якщо знаєте, де можна взяти білу туш, напишіть мені. А то доводиться їх теж аквагримом малювати. Ну, поки перший шар висихає, давайте зробимо губки. Роблю контур. Тут у нас вони чіткі. На центр трішки червоної помади. Розташовуємо, змішуючи з контуром. І наверх наносимо блиск. А дуже красиві губки вийшли. Ще раз проходимо з біленьким. Ось такий третій макіяж з шапульками Санта-Клауса. Який з усіх трьох сподобався найбільше? І хочете другу частину? Так. Мені сподобались усі три, тому що вони були дуже різні. І кожен по-своєму класний. Дякую, що сьогодні були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Мені це приносить дуже багато щастя. Па-па!